Цю каналізаційну насосну станцію почали зводити ще в 1996 році. Відтоді її кілька разів переплановували, та добудувати все ніяк не виходило. На завершення бракувало грошей. Спочатку держава фінансувала, потім перестала фінансувати цей об'єкт. І, власне, з 2009 року вже нова каденція обласної ради виділила кошти. Всього було виділено з обласного бюджету екологічного фонду 1 855 000. Дякую міській раді, що виділили півмільйона додаткових коштів. І, власне, цей довгобуд ми ставили велику таку жирну крапку в завершенні і відкритті, власне, цієї станції. Влада каже, якщо гроші не розпорошувати, а направляти на об'єкти довгобуди з високим ступенем готовності, то чимало довгобудів можна завершити. В чому позитив цієї станції? В тому, що ми вирішуємо проблему сточної каналізації господарських стоків і для мікрорайону Березовиця, для вулиць Миколаївська, Фестивальна, а також для туберкульозного диспансеру. Водоканалівці запевняють, що нова каналізаційно-насосна станція працюватиме надійно, бо обладнана найкращим устаткуванням. Зважаючи на те, що ми постійно супроводжували протягом останніх років завершення будівництва, відповідно вносилися неодноразово зміни в проект. Тут застосовано найновіше насосне обладнання, автоматичні системи управління, які ми вже при реконструкції ставимо на своїх каналізаційних насосних станціях. Тому можна говорити, що це новий модернізований об'єкт, який застосовує усі новітні технології при перекачуванні стоків.